Мої вітання кожному, хто дивиться програму «Незламні». Для мене це дуже важливо, а ще це важливо для наших героїв. Я впевнена на 100% – це опосередкована вдячність їм за те, що вони роблять. Сьогоднішня програма, вона буде дещо незвичною і особливою, тому що моїх гостей ви вже бачили, але трошечки в іншому форматі. Я не буду зволікати. І з радістю представлю моїх героїв сьогодні – Володимир Ращук, Вікторія Білан-Ращук. Володимир Ращук – український актор театру та кіно. Із початком повномасштабної війни став на захист України. Пішов добровольцем, оскільки мав білий квиток. До армії не брали за станом здоров'я. Боєць батальйону «Свобода» спочатку обороняв Київщину, потім поїхав на Схід. Разом із побратимами воював на Луганщині. Боровся з окупантами у Рубіжному та Сєвєродонецьку. Мав кульове поранення і дві контузії. Після лікування повернувся на фронт у чині командира роти. Володимире, Вікторія, я дуже щаслива бачити вас тут. Чому незвична програма і чому ви вже тут були? Я нагадаю, що ми з вами, Віко, бачилися 9 місяців тому. Ви були героїною нашої програми. Володимир так само був, але це був сюрприз. Якщо ви не проти, давайте пригадаємо, як це було і почнемо нашу розмову. Ми приготували для вас невеличкий сюрприз. Володимир зараз з нами на зв'язку. Володимир Ращук. Володимире, доброго дня. Він теж про це не знав. Вовочка! Володя, чи ти мені не сказав? Так, це було. Це було дуже зворушливо. І ви тоді пообіцяли мені, що як буде у вас нагода, ви будете у Києві, ви обов'язково обидвоє прийдете в цю студію. Ви виконали свою обіцянку, і я за це вам дуже вдячна. Дякую. 9 місяців, поки ми не бачилися, в довоєнному житті це термін, за яким може народитися дитина. Ми б жили собі звичне цивільне життя. Але 9 місяців під час війни, мені здається, це ціла вічність. Може статися будь-що. І якщо ми з вами тут, значить, ми живі станом на цю хвилину, і ми можемо боротися за Україну, те, що ви робите. Володимире, за ці 9 місяців відбулося дуже багато змін у вашому житті. Давайте для початку. Що ми пропустили? А пропустили ми ваше нагородження, пропустили бої за українські міста. І зараз ви тут, у Києві. Чим ви займаєтесь і коли повернетесь на фронт? Це якраз я знаходився в Курдюмівці. Тепер про неї знають всі. І знають, якими силами і якою ціною, да, її звільняють зараз. От тому якраз в той момент ми боронили Курдюмівку. Ну, цей п'яточок, Озірянівка, Курдюмівка, Андріївка, яка вже вільна, і Курдюмівка... Про яку теж знають українці. Так, пройшло реально дуже багато часу, і мені інколи здається, що по кожному періоду і етапу життя можна написати прям цілу книгу, бо... Ну, щільність самого життя, з одного боку, воно ж там замирає. І ну, ти робиш тільки якусь одну справу, ти займаєшся суто війною, ти плануєш, як умога більше завдати смертей і руйнувань окупанту, і максимально сильно зберегти свій особовий склад. Ніколи не думав, да, що буду планувати смерті, але війна то є невід'ємна частина цього. Наразі ми з батальйоном після дуже успішної ротації близь Бахмуту, це, як каже мій комбат, ми були Бахмут зліва, Бахмут справа, Бахмут в Бахмуті. Тобто наразі ми були північніше Бахмуту на цій ротації. Вона була дуже ефективною. Тому що ми з мінімальними нашими втратами ми взяли ділянку, яка була просто непридатна для оборони абсолютно. Ми знаходилися в низині, ворог знаходився на висоті, бачив всі наші логістичні маршрути, під'їзди, всі наші позиції він знав вже більше, ну, ніж півтора року. І тим не менше батальйон «Свобода» 100 днів не те, що простояв, забирав окуповані частини оркам позиції. Ми знищили 14 танків, купу бронемашин, техніки і під 1000 окупантів, тільки фіксованих, яких ми задвохсотили.
Ну, тобто це, як на мене, велика заслуга всього батальйону. І ми дійсно навчилися воювати. Тому що в нас є два варіанти – або померти, або стати професіоналами. І от наразі, чим ми зараз на ротації займаємося, це постійно вчимося, це полігони, це купа інструкторів, яких ми шукаємо. Бо рівень кадрових, він вже трішечки замалий для нас. В нас є багато практичного досвіду. І от зараз нам треба чисто теоретичний матчас, да, скажімо так, для того, щоб ми були ще ефективніші, бо наша основна задача на наступній ротації, якраз ми заходимо в зиму, куди нас кинуть, ми не знаємо. І ключове – це вийти без втрат абсолютно. Оце наша найголовніша задача зараз. Коли чули і чуємо слово «Бахмут», підсвідомо я особисто, ти ставиш собі стрілку «Смерть». Тому що це така важка ділянка, і стільки українських воїнів склали своє життя, склали голови там. Неймовірно щаслива через те, що ви тут. Я пам'ятаю ту нашу розмову, і коли ви, Віко, сиділи тут в студії, на задньому фоні лунали вибухи. Мені здавалося, що в цей момент Віка побіжить туди вам на зустріч для того, щоб вас врятувати. Це було насправді так. І я навіть боюся спитати, ось за ці 9 місяців, що змінилося для вас? Тому що ви так само любите, так само чекаєте, так само переживаєте. І, можливо, навіть ще більше. Ну, по-перше, в мене, в принципі, весь період війни – це два основних завдання. Це чекати і дякувати. Чекати, зрозуміло чому, тому що я не уявляю собі життя без Володі, і я не планую цього життя без Володі, я планую прожити з ним довге і щасливе життя, тому, звісно, я чекаю, я вірю, і для мене це дуже важливо. А дякувати, тому що я знайшла, по-перше, дуже багато однодумців і людей, які мені дуже допомагали весь цей період і допомагають зараз. І от і вам хотіла би подякувати за ту передачу, яка дала мені, як такий ковток був свіжого повітря, я побачила, хоча це дуже було важко, морально, і чути ті вибухи, як ви правильно нагадали. От, але я хочу ще подякувати Володі, що він стримав слово і повернувся, і ми тепер тут можемо бути разом. Я настільки навчилась, ну, можливо, я такою і була колись, я не можу сказати, бо ми тоді так не аналізували кожен день нашого життя. А зараз я прокидаюся з вдячністю за те, що я прокинулась, за те, що ти живий, за те, що люди в мене є, прекрасні люди. Я настільки вдячна людям, що вони просто відгукуються, вони більше знають про мої якісь проблеми і намагаються відгукнутись на них. Навіть я про них не прошу, про цю допомогу, про ці відгуки, але люди є. І я настільки вдячна нашому комбату за те, що він так бореться за кожного нашого бійця. Він стримав своє слово. Ми до війни познайомились буквально там за пару годин до початку війни. І я тоді як почула його всі ці цінності, як йому це важливо. І він подалі так продовжує жити з тими цінностями. І я нещодавно, ми з Володією їхали додому ввечері якось і говорили про комбата. Про Петра Кузика, що нам дуже пощастило з комбатом. Я не уявляю, якби Володя був в іншому підрозділі. Це просто якась доля. Бо батальйон «Свобода» – це реально родина. І наш комбат – це такий батько, який, знаєте, його всі дуже люблять, поважають, а він цінує абсолютно кожну людину, яка долучається, і він за кожну людину бореться. Тому я не можу сказати, що тільки ці 9 місяців, вони мене змінили, тому що втома має таку властивість накопичуватися. На жаль, ми не можемо наперед відпочити, так? А втома може накопичуватись. І я інколи відчуваю, що коли ти вже не розумієш, куди бігти, що робити, як жити, що планувати, чи взагалі варто планувати. От. Але за ці 9 місяців я зробила такий важливий, як на мене, висновок, що я можу тримати Володю там, не тільки вірою своєю, своїм чеканням, молитвами, а й хорошими новинами, тому що їх дуже не вистачає. І тому я взяла собі такий, як закон, кожного дня повідомляти йому щось хороше. Там щось роблю, там, я не знаю, ми
до війни почали будуватися, але війна все це призупинила. І коли я зрозуміла, що це може дійсно ці новини, що я поновила будівництво, що щось відбувається, що його вдома чекають з якимись змінами вже. Я, звісно, кожного дня щось робила для того. Потім в професії я ділилася з ним новинами, що я зараз роблю задля професії, задля нашого майбутнього. Ми дуже давно хотіли мати свій театр, свою театральну школу. І я почала над цим працювати, я йому кожного дня скидала. Я вже зробила такий об'єм роботи, такий. Тебе чекають, ми тебе дуже хочемо побачити тут. Ти маєш побачити наш будинок, який будується. Ти маєш прийти в театральну нашу школу, дати майстер-клас. Ти маєш повернутися, тому що у нас з тобою прем'єра підвисла в повітрі, ми її так і не зіграли. Нам треба її зіграти. Ну, тобто такими якимись речами. І я почула, який в нього був настрій одразу. Він надихався, і кожного дня він мені там щось пише. Ну, що там, що там? І я вже дивлюся, що йому вже не скільки чекає, що я щось повідомлю, скільки вже починає сам питати. І такий в мене трошки інший стиль життя, чи що, як це назвати, виник. Але поки що я не знаю, як буде далі, бо я боюся наступної ротації, як і, в принципі, кожної. І кожного разу, коли Володя приїздить, я весь час думаю, ну, можливо, за цей місяць, якихось півтора, поки ти будеш тут, щось зміниться, і ми вже будемо святкувати перемогу, але щось воно так поки не відбувається, і я розумію, що от-от їм вже їхати знову, а перемоги поки немає. А це означає, що будуть дуже ще важкі бої, а для нас, дружин, буде важке чекання. І це... непросто. Те, що ви сказали, це такі собі маячки, та, на які Володимир орієнтується, тому що особисто я за час війни я втратила якусь мету, окрім перемоги. Раніше у всіх у нас була якась мета, якісь мрії, а зараз я зупиняюся і думаю, про що ти мрієш? Нічого, окрім перемоги, в моїй голові не виникає, на превеликий жаль. Ті речі, про які ви говорите, це надважливо, тому що для Володимира це стимул іти до перемоги і повертатися туди, де його люблять і чекають. Володимире, ось те, що сказала Віка, воно тримає, чого ще бракує на війні для того, щоб ще більше, ще дужче, ще сильніше гнати ворога з нашої землі? Ну, по-перше, ми ж на війну пішли, тому що ми абсолютно нарвані, обезбашені. В хорошому сенсі. Ну, да, тільки в хорошому. Але ми просто були обірвані, коли ми шукали орків, щоб їх завалити. Ну, тобто ми настільки... я ніколи не думав, що зі мною, як ну, з пацана з Маріуполя, з російськомовного, просто вилізе націоналіст в хорошому, фантастичному сенсі цього слова, який буде настільки любити свою країну, настільки буде шанувати її історію і всіх полеглих наших пращурів, настільки буде відчувати святим борг воювати за Україну, за її свободу, обов'язок за її свободу, незалежність, територіальну цілісність. І от я просто переродився на цій війні. І те, що наша мотивація свободівська, вона абсолютно, як вам сказати, в чому особливість націоналістів? В тому, що вони ставлять ідею України набагато вище, ніж власне життя. Тому нас не мотивує там страх смерті чи ще щось. У нас немає цього. Ну, якщо тобі дано, то це так і станеться. Тобто ми трішечки фаталістами стали. Але є, звісно, дуже потужна штука, як плани і мрії. От ви кажете, що тільки перемога. В нас це по замовченню. Ну, ця галочка, бо ну, це основна ціль, да, як в акторському, надціль, надзадача. Тобто, якщо ми не переможемо, то, звісно ж, не буде ані України, ані української нації, ані моєї професії і вашої так само. Тому це по замовченню. Ми по-любому маємо виграти. Ми по-любому маємо перемогти, вигнати цього окупанта і жити своїм незалежним життям. Але оці маленькі мрії, маленькі цілі, я так шкодую, що я
в своєму житті не зробив. Я взагалі не шкодую за те, що я робив. А от те, що я не зробив через там якесь малодуще, якісь страхи, якесь нав'язування соціумом рідними, те, що та в тебе не вийде, там то не роби, то не то. Така маячня, просто це такі дрібниці. Я дуже хочу, в мене купа планів на бізнеси, мені купа планів на творчість. Я дуже люблю готувати, я хочу обов'язково, ну, початку від кафешки, закінчуючи рестораном. Тобто для мене, ну, їжа – це про любов. Угу. От я хочу дарувати цю любов людям. Я хочу, там, про бізнес трішки не буду говорити, боюся, ну… Наврочити. Ну, не просто я скажу зараз, а хто комусь прийде ця ідея, і він, да. Ну, по-любому він не буде для мене конкурентом, але сенс в тому, що, ну, поки не хочу. Поки я воюю, нема чого красти мої ідеї. Так точно. От, і по творчості дуже багато, і принципових нюансів вийшло. Тобто, я розумію, що ця війна, вона, по-перше, мене формує як людину, як чоловіка, жодних компромісів. Жодної толерантності до відкладання, до зрадників жодної толерантності. Да, ну, це зрозуміло. Я маю на увазі, от як в цивільному житті, да, що було. У нас були проблеми через що? Ми, грошей завжди немає. Матеріальна складова. Ну, якась незрозуміла історія. І вона, це ж не, в реалії нема проблеми. Просто підніми свою дубцю, іди зароби. Да. Ну, причому можна будь-коли. І як би це не було парадоксально, але карантини, кризиси, війна – це фантастична платформа для того, щоб заробляти гроші. Ну, бо всім здається, що все зупинилося. Бо мозок починає інакше працювати, і ти починаєш багато ідей придумувати. Бо ти і маєш... шукати виходи. Так, і виходи шукати. Не бо... в плані того, що на війні заробити, ні. Ні, зрозуміло. А під час критичних ситуацій в тебе мозок по-інакшому починає працювати. Да, починаєш це як, шукати це як, вихід. Це, я не знаю, це як річка. Перекрити, і вона все одно знайде шпарину, де протікти. Ви знаєте, те, що ви кажете, я буквально днями, це не моє, це хтось в соціальних мережах підгледіла, що наше з вами життя почалося з моменту початку війни. До того ми не жили. І дійсно, ось це задоволення від життя, оцей смак життя, бажання задовольняти свої потреби, не егоїстично, не плювати там на соціум, так, так. Але робити те, що тобі б хотілося, але ти думав, та ні, а що скажуть люди? А можливо, невчасно. Можливо, а зараз не ти треба... живеш сьогодні, так. Тому що не знаєш, чи будете за завтра, і треба встигнути сьогодні жити наповну, жити якісно, здійснювати свої мрії, які ти ніколи, ну, там, відкладав. Так? Не соромитись. А зараз нема коли відкладати, немає куди відкладати. Бо я не знаю, що буде може завтра. Не настане. Тому... Дуже б хотілося, щоб воно було, але тим не менш. Трішки про те, що було вчора. А ви нагадали нам, що ви з Маріуполя. Я знаю, що ваш тато лишається на тій території. Донецька область, якщо я не помиляюся. І ви мали розмову з ним про те, щоб він виїжджав. Тому що, якщо вам доведеться... Так. Ми з татом ще з 14-го року про це весь час спілкувалися. Він не виїхав досі? Він у Донецьку. Останній раз, це ми, здається... На день народження ти його вітав. Так, дуже давно. Виходить, що та, він має, по ідеї, в Донецьку. Якщо майже рік уже не спілкувались взагалі. Ми не знаємо нічого. Він же знає, що ви зараз захищаєте Україну. Так. Да. Він навіть перед тим, як я мав їхати в Рубіжне, в нас була остання саме розмова така. Да, і він сказав, що ми грьобані захисники. От, ну, тобто він знав, що я йду. Угу. Він знав, що я прийшов з Ірпіня, ну, з київської компанії, скажімо так, що ми звільняли Бучу. Ну, вони вважають, що це фейк. Ну, то абсолютна пропаганда та, яка дається з того боку, вони її слухають. І, на жаль, в нього інша думка. Володимире, а як це втрачати свого живого батька? Ви знаєте, я впевнений, що війна ж дається як і прозріння. Ну, тобто, в будь-якому разі, чому ми знову, зараз я буду говорити про перемогу, бо переможців не судять. І якщо ти переміг, то ти абсолютно правий. І от для цього вона нам потрібна. Бо зараз весь світ спостерігає за тим, що ми зробимо з контрнаступом, кожні наші дії. І вони такі, як знаєте, з попкорном спостерігають, як не дійдуть до них.
А для нас це реальне життя, для нас це вбивства і загиблі побратими, і цивільні. Для нас це реалії. І от тому для нас надважливо перемогти, бо в будь-якому варіанті у цих людей, які, в тому числі і мій тато, в них буде тільки два варіанти. Або прийняти рішення і звалити в Росію, бо прийняти, сказати, що та, я дійсно, там, як вони себе називають, великоросами, да? Я великорос, і я буду жити на оцій як ми називаємо, да, територію так званої Росії і Білорусі, це прокляті землі. Будемо жити на цій проклятій землі. А якщо ні, то вони мають щось збагнути, прийняти рішення років з 10 довести, що вони готові бути українцями, ходити з цим паспортом, який вони ненавиділи, вивчити не мову. Не приймати участь у виборах, тому що вони не мають на це жодного права. Тобто має бути якісь певні на державному рівні моменти, вивчити мову і потім довести, що так, ми готові, ми українці, і ми будемо жити. Ми припустилися помилки, та ми були запаморочені цією пропагандою і визнати свою провину. Треба сподіватися. Так, я хотіла сказати, це такі мрія, але вони реалістичні, і дуже б цього хотілося. Ви пригадали контрнаступ, і дійсно, світова спільнота стежить, але ж ми не герої фільму. Це наше життя. І я хочу пригадати те, що відбулося у травні. Ви стали героєм надпотужного ролику. Я навіть не можу сказати, що це ролик. Ні, це молитва за Україну. І ви настільки пронизливо зверталися до своїх побратимів. Коли дивишся це відео, мимоволі твоє серце починає калатати сильніше. Таке відчуття ніби пробирає тебе до кісток. Ти розумієш, що ти величезна частина нашої країни. Ти не просто людина, ти громадянин цієї країни. Я хочу, щоб ми пригадали цей ролик і ви прокоментуєте, тому що він надпотужний. Я йду знищувати! Ворогів землі рідної! Нехай рука моя буде твердою! Нехай зброя моя буде справною! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний! Благословіть! Наш рішучий наступ! Нашу священну помсту! Нашу святу перемогу! Ви тут актор! Але ви тут не актор. Ви тут воїн, який мужньо захищає нас. Цей ролик, ця молитва, вона транслювалася в мережах, на телеканалах. Для вас це не просто місія, та це величезна честь. Ви закликали українців. Як долучилися, які емоції відчували в той момент? І чи допомогла ось ця молитва в той нелегкий період, який триває і досі? Ви знаєте, ця молитва, вона ж трішки адаптована зі старої під контрнаступ. І дуже приємно, що і оператор воює, і дуже багато хлопців, які в групі були. Це взагалі був замовлення з Генштаба. Пройшов лист, що треба Рощука відпустити, а нам вже їхати треба на цей день. Виїжджали на Бахмут, коли знімали. І тут прийшли, сказали, треба, щоб ти знявся. Комбриг сказав, значить треба. І я прийняв участь. Але от ключова молитва наша, яку ми читаємо кожен день, перед кожним бойовим виходом. Кожен день. Не цю, а в мене футболка є, і там позаду Україна. Так зараз вона на тобі. Да, на мені, да. Свята мати героїв. Це основна. Колись Азов читав, зараз для нас це як мантра. Бо це те, що надихає. Ти згадуєш побратимів, ти згадуєш, що вони з тобою, йдуть в бій з тобою. І, знаєте, мотивацію неможливо втратити. Я дуже сподівався, що цей ролик, він буде надихати. І мені задали питання, це для цивільних, чи це для військових, для кого це треба було. Насправді і цивільні впізнавали, потім всі блокпости, які проїжджали по дорозі на нуль, хлопці теж впізнавали. Але от коли через нас проходили різні підрозділи, там чи то ССО, чи то ГУР, зупинялися, каже, друже, це просто бомба.
це те, що на цьому етапі треба було зробити. І я вважаю, що такі речі дуже потрібні. Ну і режисер сказав, я сподіваюся, що наступного разу ми будемо знімати... Це другий ролик. Угу. Перший ми знімали «Поверни своє». Так, я бачила. Другий цей, і він каже, ну і третій про перемогу. То будемо знімати третій, да. Віко, які емоції відчували ви, коли ваш герой, ваш Володимир, став головним героєм цього відеоряду, як актор і в першу чергу як героїчний воїн, який захищає вас з донькою і нас? Я прокинулась, і перше, що я побачила в телефоні, це дуже багато повідомлень, які мені надсилали люди, і знайомі, і абсолютно незнайомі люди, тому що в соцмережах, ну, ти не можеш контролювати, ти не всіх знаєш. І коли я відкрила телефон і побачила багато дуже повідомлень, я спочатку злякалась, думаю, що мені всі пишуть, щось мені надсилають. Потім я відкриваю і дивлюся ось цю молитву. Ну, звісно, я розплакалась. Що особисто вже залужено? Перше виставив Залужний, але я, коли прокинулась, вона вже була виставлена, і я не бачила. Я ще не встигла зайти навіть, бо я інколи переглядаю, я підписана на Валерія Залужного, у мене, ну, в телеграм-каналі. І потім вже я зайшла і побачила, що він це виставив. Тобто я розумію, що це він спочатку виставив, потім люди почали вже тиражувати і мені надсилати. Я, звісно, розплакалась, мені було так важко це дивитися. Я ним пишаюсь завжди. Я не можу сказати, що ця молитва була чимось особливим в плані того, що я там якось по-особливому почала пишатися. Я ним пишалась завжди і до війни. Під час війни, звісно, це трошки інша, воно трошки набуло іншої форми, можливо, ознак якихось інших. Але от навіть зараз, мені здається, що я навіть... Ми приходимо додому, от зараз, поки він на ротації, він одразу стає щось готувати. Я йому кажу, давай я допоможу, не треба, я відпочиваю. І він там щось, але він не готує таких буденних речей. Він якщо щось готує, то це якийсь там мішлен, тобто, ну, це якісь страви, які я не вмію готувати. Ну, я готую таке більш звичне українське борщ, зелений борщ, там якесь там ще щось. А він завжди готує якісь там рамени, там, чи якусь... От зараз купив якісь мізки. Кажу, що це буде? Я буду мішленівську кухню робити. Якийсь костний мозок, там щось з ним буду... Ну, коротше, я вас буду дивувати. Що він з тим буде робити, я поки навіть не уявляю. Але будемо пробувати. Тому я ним пишаюсь у всьому. Він виходить на майданчик театральний, я пишаюсь. Я бачу його в кіно, я пишаюсь. Те, що він зараз воює, вибач, що при тобі, як в третьому ліце, так сказати, я пишаюсь. Він на кухні щось там чарує, я пишаюсь. Не знаю, я пишаюсь ним завжди. Це все, що я можу сказати. Це такі важливі слова, і від вас така неймовірна енергія, особливо в цих надважких умовах. Я є свідком кількох розлучень, і це різні абсолютно шлюби, це цивільні, це військові, родини розпадаються. І це так страшно, тому що до перемоги не всі родини доживуть. Я маю на увазі як окрема, так, соціальна одиниця, на превеликий жаль. Чому так стається? Чи шукали ви відповіді, Володимире? Чому не витримують українські шлюби з цього навантаження? Не всі так бережуть один одного, як ваше подружжя. Нещодавно в мене була розмова з товаришем, і, ну, так сталося, що вони теж розійшлись. І люди не вміють, по-перше, війна – це як лакмусовий папірець. Це тест. Так. Це екстремальні умови, і все оголюється, все стає виходить на поверхню. У нас теж дуже багато знайомих, друзів порозходилося. Але, значить, була проблема до цього, на яку закривали очі. Ну, тобто, зазвичай в сім'ях, наприклад, є якась мета, і от вона нас тримає разом. А потім там народити дітей, побудувати будинок. І от ти це зробив, а що далі? Це означає одне. Люди, ну, от, знаєте, мені вже багато-багато років, не хочеться там зустрічатися з хлопцями, там піти в баню чи пиво попити, якщо там немає Вікусі. Ну, тобто мені приємно, я, по-перше, не маю що ховати. В мене немає якихось подвійних, потрійних там
Життів. Життів, так. Да. І мені набагато комфортніше, щоб вона не накручувала себе вдома, не думала, що я там і як. Хоча вона відпускає, йди, без... тут немає проблем. Але мені комфортно, коли вона поруч. Тобто, що б ми не робили, мені комфортно разом. Навіть дуже от втомлений, там вночі приїжджаю, кажу, пішли разом собаку вигуляємо. Бо просто от пройтися, подихати повітрям, поговорити разом, ну, це надає сил. А якщо люди, це знаєте, до речі, я на своєму весіллі з Вікусею сказав... На своєму чи на нашому? На нашому. Я подарував рожеві окуляри. Так. І про що там була мова? Прямо на весіллі. Так, бо люди зазвичай носять рожеві окуляри до шлюбу, потім знімають і бачать, що насправді не все так кайфово. І ти теж в туалет ходиш, да, і шкарпетки не помити, посуд і все інше. А я зняв ці рожеві окуляри, коли ми зустрічалися. І так, це був конфетно-букетний там, період якийсь, але ну, я вже бачив, хто вона, яка вона. І я був готовий з цим жити все життя. То коли ми одружилися, я кажу, от тепер можна одягнути рожеві окуляри і кайфувати да. від життя. Бо я не я знаю про тебе все, і мені з цим кайфово. А от тепер давай куражитись. Ну, от в цьому є сенс. Люди зазвичай, по-перше, не розмовляють один з одним. По-друге, мають якісь свої... підтексти, образи накопичують, принципи. Не можуть пробачати принципи. У нас ще до війни з Вікусею була така історія, якась сварка через, ну, через ерунду, або через гроші, або через ну, дрібницю якусь, там, нервові зриви, все інше. І от, я розумію, що ну, коли б'ється посуд, ситуація не вирішується. Ну, треба заспокоїтися. А ми я не били можу. Посуд. Ні, це ж умовна назва. А Вікуся, от поки вона не заспокоїться, вона ну, не може розмовляти. Я лев по гороскопу, мені треба. Їй да, от вона поки не перебушує. А я терези, тому, а мені треба тут і зараз. Ви все врівноважуєте. Так, і мені причому я не буду чекати, мені прямо зараз тут треба закінчити, розставити всі точки над «і», і я не буду заспокоювати. От я, коли ми вирішимо, і тоді я заспокоюся. Я кажу, давай так, зупинимось. От припустимо, ми зараз з тобою конфліктуємо. Раптом в когось зупинилось серце і помер. Ну, це того варто було? Ні. Тому призма одна. Якщо всі живі, конфліктів і проблем бути не може. Це про все вийти. Інше, да, можна розмовляти. Якщо люди, наприклад, ну, не готові пробачати, не готові не терпіти, а... Ну, в будь-якому разі, ми ж всі не ідеальні. І це кайфово, ну, що ти не ідеальний. А от любити це, ну, це означає твоя людина. А людям важко. Ну, і тому... Всі шукають ідеалу, а ідеалів немає. Просто або ти приймаєш, любиш і про це з ним говориш. Що, розумієте, от ми з Володією колись домовилися, що щоб як би не було... Ми маємо озвучувати, що тобі не подобається, або що тебе не влаштовує. І давайте це якось вирішувати, давайте. Але обов'язкова є умова. Будь-який конфлікт, по-перше, ми маємо озвучити, що тобі не подобається, а по-друге, що ти під час цього конфлікту відчуваєш. Тому що ми відчуваємо різне. Так. І я ніколи не буду знати, що відчував він під час конфлікту. Він ніколи не знає, що відчуваю я. А про ці відчуття, почуття, я переживала тето-тето, мені було ось так. Ага, я не про це не думав, що тобі було саме так. Або він мені говорить, що я пережив ось такі думки, ось такі почуття, мені було там боляче чи ще щось. Я кажу, блін, а я не думала про це. Це так мудро насправді, чути один одного. Давай, кажу, тоді якось, ну, і коли я розумію, що він відчуває, а він розуміє, що я відчуваю, ну, звісно, нам легше дійти до якогось такого, щоб більше цього не допустити. Або не дозволити, я не хочу, щоб йому там було боляче чи неприємно. Ну, йому теж саме. Ну, тому ну, такі речі. Але, я ж кажу, якщо люди зустрілися, покохали один одного, дали один одному якісь обіцянки, почали разом жити, народжувати дітей, і не навчилися розуміти один одного, і приймати, ну, не знаю тоді, чому вони разом були весь цей час.
Ну, так якось, не знаю. Я сподіваюся, що переважній більшості українських родин вистачить мудрості, а якщо сумнівалися, можливо, подивившись нашу програму, вони для себе зроблять якісь висновки. Ви навіть не уявляєте, як мені хочеться, щоб люди були щасливі. Я коли дивлюся, я дуже важко сприймаю розлучення інших людей. Я в своєму житті пережила розлучення. Своє перше, так? Але я не шкодую тоді, тому що я розумію, я була молода, дурна, багато речей не розуміла. І ну, не вважаю, що це ну, ті стосунки були, які дійсно мене робили щасливою. Зараз я можу сказати, що я щаслива людина. І мені хочеться, щоб люди от, були щасливими. Це так важливо. І наша Україна, вона варта того, щоб ці наші українці, ці люди були щасливі. Вони стільки пережили всього. Мені так завжди тяжко це бачити. Я дуже важко приймаю горе інших людей. На себе це приймаю, сама особисто це переживаю. Розумію, що це в якійсь мірі мене особисто не стосується, але я так приймаю, як наче свій особистий біль. І це дуже важко переживати. Тому я всім бажаю, щоб люди чули один одного. Спілкувалися, цікавилися, чим його близька людина живе, що йому болить, що він зараз саме зараз переживає, чим ти можеш допомогти. І мені здається, тоді розлучень буде менше. Дійсно, хай так і буде. Я хочу трішечки повернутися від особистого до військового життя Володимира. Володимире, а тоді, коли ми спілкувалися в січні місяці, а ви були просто військовослужбовцем, солдатом. Ви ще не були командиром чи вже? Я був командиром роти. Що змінилося за ці 9 місяців? Я знаю, що ви пішли на підвищення. Розкажіть, будь ласка, про це. Ви знаєте, я ніколи не хотів бути військовослужбовцем. І ви про це постійно кажете. Я не служив. Я ніколи не хотів бути офіцером. Мені було це не цікаво. Але так сталося, що... Вже там через пару днів мають дати лейтенанта, то вже можна носити цей погон. Молодший лейтенант – це ще таке, вже лейтенант. Я не планувала бути дружиною офіцера. Да. Але історія в наступному. Я цього всього не хотів, але з кожним днем, з кожною новою ситуацією росте моя відповідальність. Бо найпаскудніше, що є в радянській армії, а в будь-якому разі, не дивлячись на те, що ми в 91-му році стали незалежними, радянська армія нікуди не ділася. Спадок такий лишили нам. І от історія в наступному. Вона вчила забирати у солдат та й офіцерів волю, особистий простір і робити тупі бездумні речі. Наша основна задача, от як добровольчий батальйон «Свобода», по-перше, в нас кожен командир, кожен офіцер, він вийшов з піхоти. І для мене це найбільш, от тут я, до речі, солдат, а був, це Сіверсько-Донецьк, командир роти, і в мене було, ну, виконуючи обов'язки командира роти, 142 людини, а я був солдатом. І весь кайф в чому? Що ми зараз вчимо? Що будь-який солдат має приймати рішення, має вести людей і показувати своїм прикладом. Дивлячись на звання і посади. Немає значення, бо війна – це така штука, твого командира може не стати. Вона зрівнює все. Звісно, зв'язок може обірватися, а ти не зможеш прийняти рішення. І оце найпаскудніше, що є. І так сталося, що... Виходить, що не боюся приймати рішення, не боюся вести за собою, ну, і не боюся брати на себе відповідальність. От тому зараз вже з командира роти перейшов в управління боєм батальйону. І це вже відповідальність за весь батальйон. А зазвичай ми виходимо БТГРом, батальйонно-тактичною групою, а це до 1000 чоловік. Ну, і відповідальність ще більше, ще більше. Ну, от так, починаючи з піхотинця, з солдата, вимушено брав ту відповідальність, бо інші не хотіли. Це фактично кар'єрний ріст, військовий кар'єрний ріст, який, та, ви прийшли шалено, зріст швидкий. За рік. Та, фактично. Але в нас на всі полковники і генерали так проходять. Дуже швидко, відповідно, ви, значить, себе зарекомендували серед своїх побратимів і керівного складу. Ви отримали орден за мужність.
За що саме, якщо можна говорити? Що це було за бойове завдання? Чи це інформація, яка не... Це за Сєвєр. Так. За Сєвєродонецьк. Да. Ми з Бородюлі... були вимушені стати командиром роти, замкомандира роти. У нас було 142 військовослужбовця, 3,5 кілометри лінії фронту. Мостів вже не було. Ми кожен день приймали бій. Там показували фото, там, де з підбитою БМП, наш гранатометник її підбив, там були кадирівці, Ахмат Чай. Ми їх вибили, зайняли ці позиції, завели наших суміжників, які до того відступили. І досить люто воювали. І просто Сєвєр був для нас це бойовим хрещенням, тому що по 13-16 разів на день виїжджав танк і просто в упор тебе розстрілював. Будівлю, в якій ти знаходився. А це було управління роти на нульовому краю. Він трішечки має бути хоча б 1,8 метра по статуту на відтяжці, а в нас не було такої можливості, тому управління роти здійснювалося на нульовій, там от через 50 метрів були орки. І це прям сильно нас формувало. От сформувало як бойову одиницю, сформувало як людей, які я там отримав поранення і ще 2 тижні залишався з пораненням на позиціях. Віка знала про це? Так, я все вичислила. Шпіон. Так, там були, сказали, 2 контузії, їх було набагато більше, важких яких. Просто десь поруч прилетіло, ні, а от втратою свідомості, там, з блювотінням і всім іншим, їх було набагато більше. Ми не рахували це, бо в нас не було варіантів. Та, треба було стояти. Да. І логістика ж в нас була обірвана, бо всі мости, останній Синецький, ліг. І через переправи це все постачання було. І як шукали ті машини, там в нас 9-ка була, потім яку ми заводили дротами, потім якийсь бус жовтий знайшли для івака, щоб хоча б евакуювати. Знайшли його, перефарбували якимось смолою в чорний колір наляпано. І тим самим евакуювали, постійно колеса билися, ми їх ремонтували. Танкістів не було набоїв, ми знайшли набої. Каже, хлопці, приїдьте, заберіть, в нас є танкові набої, відпрацюйте. Каже, круто, але як ми приїдемо, ви ж на нулі. Ми приїхали сюди на танках, нас немає чим. Добре, ми привеземо, завантажили повну цю 9-ку, там 18 снарядів. Вона лягла, страхує тяне. Ми привезли танкістам цей. Кажу, тепер настав час відпрацювати. Каже, але соляри немає. Я кажу, слухай, в нас є соляри, а ще в нас є танкісти на відник. Дайте нам танк в оренду, ми відпрацюємо і повернемо його вам. Звісно, жартували, звісно, виходили з ситуації. Але без гумору на війні ніяк. Це трагіфарс. Війна – це трагіфарс. Там не буває такого, як в кіно показує, що всі серйозні, давай, ми зараз завдаємо. Ні, там така чернуха, страшенна. І от в цьому весь кайф. Бо якщо ти не будеш жартувати, ти просто поїдеш головою. І так і вивозимо. От, до речі, цікавий момент. Ми, здається, з Вікторією навіть про це говорили. Кіно про війну, яке знімають в Україні, його потрібно буде вдосконалювати, тому що знімали кіно, не знаючи, як там на лінії вогню. А тепер ви, як безпосередній учасник, ви можете бути не лише головним героєм військової стрічки, ви можете ще й бути експертом, тому що ви консультантом, на власні очі все це бачили. Чи готові ще до такого розвитку своєї кар'єри? Так, абсолютно. Просто важливо... Це ж, знаєте, в кіно найбільша завжди проблема, це коли дзвонить тобі кастинг-директор і каже, ми зараз вирішили знімати такий якийсь повномасштабний фільм, але грошей немає. Так, в нас мінімальні бюджети. Це найстрашніше. Немає грошей, то не треба знімати кіно. А якщо ви хочете показати там вторгнення, і у вас немає танків, щоб показати 65 кілометрів, колону техніки, яка була у орків, то як ви її покажете, навіть художню, або вся техніка там, то не треба, значить, це знімати. Це не про те.
чи постріл з РПГ домалювати. У мене виникає питання, а навіщо ось підміна понять? Навіщо тоді таке кіно? Я як глядач не розумію цього. Я багато думав на цю тему, і мені здається, що люди просто дуже багато на цьому хайпують. Дуже багато на цьому заробляють. І маніпулюють, що ми там Бучу ж зняли. Угу. Я не знаю, для чого це. Я не розумію, навіщо зараз художнє кіно знімати про те, що було. Зараз це болить всім. Абсолютно. Зараз немає сенсу знімати безпосередньо про документальні події, які відбувалися там з будь-ким, починаючи від комбату Карпатської Січі, Куценам, Да Вінчі, купа героїв, які полягли. Купа героїв. Про них обов'язково треба знімати. В нас тільки скільки хлопців, які дійсно герої, справжні герої. Я можу дати перелік з нашої програми. У нас стільки тут хлопців було, так, які втратили кінцівки, які втратили побратимів, і вони на власні очі бачили от всі власні ці жахіть. Історії цих героїв. От їх обов'язково треба знімати. Щоб люди знали, хто. І в силах оборони дуже багато, в різних підрозділах. Як колись Буданов сказав, що герої є там, де немає професіоналів. І саме так. От ми йшли і були героями, тому що ми не думали про це. Не готувалися до цього. До сих пір там мені кажуть, що треба там цього офіцера отримати, чи ще щось, чи ще. А мені байдуже. Я до сих пір відчуваю себе солдатом. Я до сих пір, моє бажання і жага робити те, що я зараз роблю, вона ж не помінялася. Отримав я медальку, чи нагородний пістолет, чи звання, чи учасника бойових дій, ветераном став. Ну і що в мені це, що в мені змінилося? Я залишився тою самою людиною, яка мусить виконувати свій борг. Обов'язок. Не борг. Віко, не змінився Володимир? Правду каже? Не змінився? Ні, він змінився як чоловік. В кращий бік? Так, звісно. Ну, він такий трошки був до війни, знаєте, те, як він був чоловіком мужнім і таке інше, він таким і був на амбразуру, якщо треба когось захистити, там, мене, власне. От, в ньому це не помінялось. Але він став більш таким відповідальним, зібраним, зосередженим, уважним до всього, що відбувається. Таким, знаєте, погляд став такий трішки колючий. Але він абсолютно не змінився в тому, що він настільки безкорислива людина, абсолютно добра, щира. Це в ньому не змінилося. Хоча він каже, що я там якусь людяність втратив, нічого подібного. Він це не втратив, людяності в нього загланди. Він абсолютно любить життя, любить людей. Інша справа, що він не може собі, він такий самий, як і я, радикальна людина в плані поглядів на зраду, на колабораціонізм, наприклад, на... Тобі сказав, що я люблю людей. Я знаю, бо я бачу, як ти до них ставишся. Ви захищаєте людей. Але він не може пробачити брехні, зради. Навіть з боку тих людей, які зараз видають себе а-ля героями, а оскільки ми знаємо цих людей, ми знаємо, що вони робили за час війни. І ось це неприємно, і я бачу, як в ньому це кипить, і він каже, я при зустрічі обов'язково скажу. Він такий самий відвертий, він такий самий щирий. Я не знаю. Такий мій добрий, великий ведмедик. Колеги по цеху, вони більше стали друзями за ось цей період? Чи все ж таки віддалилися? Є ті, хто радіє і готовий простягнути руку і сказати, Володимире, дійсно, таких ми тут є поруч. Такі... А є ті, які дивляться, так знаєте, тобі не було що робити, пішов туди. Є такі? Тут же важлива психологічна дилема. Ситуація в тому, що там актори, які пішли воювати, на жаль, є вже багато загиблих. Є ті, які воюють зараз, і вони гідні, які реально в маргаринах, і я теж знаю, хто вони. А є ті актори, які ніде не воювали, але ходять в беретах, в обрізаних перчатках, з медалями, і роблять на цьому піар. А є ті, які взагалі не ходили. Тобто ті, які залишились нести мистецтво в маси. Mm-hmm.
мені з ними, звісно, немає про що говорити. І вони будуть себе виправдовувати, бо ну, мозок так побудований, що ти ж не скажеш, що я чмо, яке залишилось тут, і що я, ну, ну як, яке мистецтво. Але є такі, які щиро тобі зізналися. Є ті, що... які дійсно ну, ми зізналися. Ми не пішли, бо нам страшно. Нам страшно, це нормально. Але це відверто. І це нормально, і так. Це, ну, це, ну... Але дуже багато ті, які обстріли в Києві дорівнюють чи там до твого шляху. Ну, бо не хочеться себе знецінювати, розумієте? То треба знецінювати інших. Так. Ну, і тому от, трішечки виправдовуються. І їх багато. Я ж нікому не буду вставляти в голову. Ну, найтупіше питання, яке мені задаються. Ну, як ти? Ну, а що я скажу? А що тут сказати? Ну, я ж... Мене зрозуміють тільки ті, хто там був. Як я? Ну, а хто там був, ці питання задавати не будуть. Мені не хочеться розказувати, що я проходив. От з вами зараз трішки поділився, щось згадав. Ну, це у вигляді такого ностальгічного якогось. Я, знаєте, що хочу. Давайте, якщо ви не проти, я пропоную згадати Олексія Хільського. Це ваш колега по цеху, який загинув у серпні місяці. Хільського. Ага. Олексія. Давайте зараз виведемо його світлини на екран. Про його смерть повідомила дружина Надія в соціальних мережах. Я пам'ятаю, той день вона... була в розпачі, з ним не було дуже довго зв'язку, і вона не приховувала свої емоції. І знову ж таки, з її вуст лунало ось те кляте питання, а як ти? А вона не знала, що з її Олексієм. На превеликий жаль, він загинув. Ви були знайомі особисто, якщо я не помиляюся? Чи ні? Були знайомі з Олексієм? Ну, на майданчику пересікалися. Так. Я з Олексієм безпосередньо не працювала, але я була знайома. Але я працювала з Надею. Вона так само акторка. Тому так, вона теж акторка. І перше, коли я побачила, ну, по-перше, я спочатку бачила допис про те, як він отримав ветерана, я їх привітала. А потім якось дуже швидко, прийшов мало дуже часу, і я побачила, що немає зв'язку. І я, чесно вам скажу, в мене серце забилося, якась інтуїція, чи страх, чи, можливо, що я в такій ситуації, що інколи нема зв'язку, я знаю, як це. От. Я тоді якусь підтримку написала в коментарях, а вже коли, звісно, побачила, що Льоші не стало, в такі моменти ти не знаєш, що сказати людині, бо нічого не втішає, і проблеми нічого не вирішить. Біди цієї, ну, людину не повернути. Я їй тоді в особисті написала, що ну, мені настільки бракує слів висловити, щось тобі казати, але знай, що ми є, ми поруч, ми прийдемо на допомогу, ми будемо підтримувати. Ну, тобто, ти не знаєш, що в такі хвилини говорити. І як людину піде. Ми, звісно, були на похованні, якраз Володя тільки-тільки приїхав з-під Бахмуту. І було поховання Льоші, і ми були на похованні. Біда. Проведжати колегу пострілами, перемішаними з аплодисментами, то я вам скажу, це видовище не з легких. Тому що коли актори в літньому такому віці йдуть на той світ, і ми їх проведжаємо аплодисментами, дякуючи оплесками, да, оплесками, дякуючи їм за ту культуру, творчість, які вони, мистецтво, які вони нам дарували, то це одне. А коли ховати абсолютно цивільну людину, творчу, талановиту, красиву, молоду, у якої ну, безліч було планів, і він би міг дарувати і далі свій талант і мистецтво, пробачте, проведжати його на півколеги, на піввійськові, багато військових, багато акторів, і тут автоматно ну, випостріли і оплески. Це така ну, несумісні речі, розумієте? Мистецтво і смерть. Ну, воно якось важко поєднується. Ми зараз втрачаємо українців. Я не хочу казати, хтось кращий, хтось гірший, але серед тих, хто загинув, дуже багато талановитих хлопців і дівчат, які в різних сферах могли прославляти Україну, змінювати її на краще. Володимире, чи немає у вас такого внутрішнього страху? Я час від часу про це питаю моїх героїв.
що після війни не буде ось цих правильно вихованих, патріотично вихованих українців, яким треба буде відбудовувати Україну, тому що вони загинуть до перемоги. Чи немає у вас такого страху? Звісно, є. Звісно, є. І от кожен побратим, який з мого підрозділу загинув, з батальйону «Свобода», це, ну, по-перше, це дуже сміливі люди, тому що вони в перших рядах з 24 лютого взяли зброю. Це, не знаючи, чим закінчиться це все, і скільки це буде прям, тримати. Це для мене ці первістки, да? Ці от перші, для мене найбільша повага. Звісно, всі, хто взяв в руки зброю на будь-якому етапі і прийняв рішення, і пішов, вони круті. Але оці перші найдорожчі для мене. І от їх смерті, особливо, там я почну зараз перераховувати, ну всі, в яких було інше бачення, інші думки, інші мислення. Вони бачили країну іншою. Вони бачили і знали, як що треба, бо ми дуже багато з цього приводу говорили. І вони дійсно зробили би багато толкових, ну, гідних речей для України. Але от знаєте, що, чого я боюся найбільше? Що от там ми в цих маргарінах, да, воюємо, воюємо, і от припустимо, вже сталася перемога. В Раду, на депутатські посади поналітає стільки кажанів, які криз, які вже, ми ж теж танки гриз, як барбарис, і будуть бити в груди. А ми звідти тільки будемо повертатися, дай Боже всім повернутися. Ну, тобто, на жаль, корупційна двіжуха в нашій країні поки що не поборна. Але, ну і мабуть, це нормально, те, що хлопці кажуть, ну, ми багато розмовляли з цього приводу, і вони кажуть, на початку війни треба було прямо оцих всіх зрадників, колаборантів, які в Раді, депутати, все інше, їх треба було розстрілювати, звісно же ж. Звісно. З одного боку так, але ви ж розумієте, як би це тоді... Якби світ сприйняв. Так, звісно. Так. І тому це не зробили, бо ніякої б допомоги не було. Вони все зробили, що це держпереворот і все інше. Так. А як без цих радикальних методів от після перемоги працювати? Ну, ніхто ж не зрозуміє. От всі до сих є люди, ви можете уявити, в Україні є люди, які до сих пір слухають Арестовича. А я вам більше того скажу, в мене є знайомі, які кажуть, що це не наша війна, це війна політиків. І це люди, з якими ми вчилися, з якими ми ходили вулицями Києва. І я коли слухаю, у мене волосся на голові починає рухатися, тому що це ненормально. Так, точно. Звісно, є навіть такі думки, що, ну, там, чоловік воює, так, ну, він сам вже прийняв, він же... Його туди ніхто не посилав. Його ніхто не посилав. Ну і все інше. Звісно, сам дурак називається. Да, є цей, ну, бред скрізь. Але, ну, зрадників, які такі зараз очевидні, кажуть, що політиці, українці, вони дебіли, що вони, ну... Фашизм – це назвати всіх росіян фашистами. Що вони малороси і все інше. Ви знаєте, на що я сподіваюся? Що все ж таки здоровий глузд і втрати, особисті втрати, вони не дозволять зробити оті речі, про які ви кажете, коли до влади прийдуть люди, які не гідні бути. Знаєте, при владі. Я зараз скажу страшну річ. Я її нікому не бажаю, хочу одразу це сказати. Але людям, які до сих пір не зрозуміли, хто ворог, хто вбивця, хто робить ці всі жахи, і починає, і до сих пір їх виправдовують. Скажу зараз страшну річ. Але поки їх особисто не торкнеться смерть їхніх родин, вони не зрозуміють. І я не впевнена, що і після того зрозуміють. 100%. Але, на жаль, у нас
Війна поки що для тих родин, хто або вже втратив домівку рідних, або у кого хтось на війні, або хтось чекає, або зникли безвісти, або хто тікає від війни з одного міста в інше, а там знову обстріли з того міста. Той, хто на власному, так би мовити, досвіді стикнувся зі смертю, власне, з війною, так, і пережив, і до сих пір це переживає, ті люди більш активні, активно допомагають, активно борються за Україну, відстоюють її цінності, мову, історію, культуру і таке інше. А от такі, як, вибачте, ти пригадав, Арістовичі і такі всі інші, їх особисто це не торкнулося. Вони як жили заможно, так вони і продовжують жити. У них нікого не вбили з рідних. Вони не страждають, у них не викрали дітей, за яких вони могли би боротися. Вони нормально отримують зарплатню від держави. Вони, я впевнена, не донатять, коли якісь збори оголошуються для допомоги військовим або переселенцям. Їх нічого не турбує. І для мене питання, чому цими людьми не займуться на державному рівні? А значить, це ж комусь потрібно? А значить, комусь це вигідно? А значить, хтось вже за цим стоїть і це прикриває? Ну, оскільки людина не покарана, не притягнута до відповідальності за свої слова чи вчинки, чи дії різні. Ну, тобто, і це говорить про те, що нам роботи ще не то, що не початий край. Я, знаєте, я з вами згодна, і тут навіть не буду нічого додавати. Єдине, що я б хотіла наостанок, трішки позитиву в нашу розмову, тому що ви цей позитив приносите в життя. Окрім того, що ви захищаєте нас, а Віка всіляко підтримує вас, допомагає вам там, емоційно, на відстані, але ви це робите, це теж дуже важливо, ви ще навчаєте дітей. Та мрія, про яку ви говорили на початку нашої розмови, була втілена Вікторією. У вас є «Мій театр». Це клас з навчання дітей театральному мистецтву. І не тільки. І не тільки дітей. Так. От на цьому хочу зосередити свою увагу і будемо завершувати нашу розмову. Тому що те, що ви робите, це дуже важливо. Там якраз і про мову, і про емоції, так, і про культуру. Володимире, чи щасливі від того, що у вас є «Мій театр»? То, звісно. Це фантастика. Я Віки давно казав, що треба, по-перше, ну, перестати на когось працювати, бо ти вже настільки готова ділитися професією, майстерністю, навичками. В тебе, ну, знаєте, актор – це людина, в якої є чим поділитися. Це є лікар душі. Ну, так. І він може ділитися тільки тоді, коли є в перезбитку цього. А якщо немає, то і не, це не зовсім актори. Так до чого я? І от у Вікусі це настільки накопичилося для того, щоб віддавати. Тому і там і діти, і дорослі кажуть, ми втомлені приходимо, а після цього хочеться купу всього переробити. Бо дійсно можемо ділитися, є професія, є навички, є купа досвіду для того, щоб зробити... Як мінімум, як знаєте, колись мені, коли я прийшов в Маріуполі ще на співбесіду, щоб потрапити в театральну студію, там вона називалася «Альтер-Его». І в нас жінка, там директриса була, вона підійшла, каже, Володь, дивись, ну це акторська історія, можеш ти не станеш ніколи актором, але це в житті тобі дуже знадобиться. І я до сих пір так думаю. Може, я і не став актором, але в житті мені це дуже знадобилось. Як мінімум, комунікація, як мінімум, бачити набагато більше, ніж інші люди, бути психологом. І на війні, до речі, моя професія мені дуже допомагає. Тому я максимально щасливий, що у Вікусі це є. Хочеться, звісно, це одразу вже масштабувати. Ну, на все є певний свій час, але... Але вже є початок. Але вже є початок, і от він найважчий. Віко, наостанок слово за вами про ваш театр. Ну, по-перше, хочу звернути увагу на назву. «Мій театр». Так? Ми не заморочувалися якимись там глобальними назвами, а «Мій театр», тому що він... Ідея яка була, головна ідея? Щоб для кожного, хто доторкнеться до нашої майстерні, воно було своїм.
Для тих, хто там працює. Де ти працюєш? В моєму театрі. Він мій. Я маю мій театр. Діти або дорослі, або актори, бо ми ж будемо робити професійні вистави. В принципі, власне, ми в нас вже є, просто ми прем'єру не зіграли ніяк. Це теж мій театр. Актор, ти де сьогодні граєш? Я граю в моєму. Тобто це глядач, така... куди ти йдеш? Глядач, куди ти йдеш, на яку прем'єру, чи що ти будеш дивитися? Я йду в мій театр. І для кожного він свій. Тобто, і це в цьому є якась така позитивна і дуже тепла, сімейна, родинна атмосфера. Тому що для кожного він має бути своїм. Тобто, я не просто якесь маю відношення туди, а безпосередньо, бо він мій. А значить, я буду робити все максимально, щоб там було добре, щоб там було затишно і було комфортно. По-домашньому. По-домашньому, так. Але для мене це, ну, по-перше, непростий крок, але дуже щасливий такий крок. Тому що я там відпочиваю, я надихаюся, я дивлюся в ці очі, що дитячі, що дорослі очі. Для мене, звісно, дуже важливі відгуки, коли від мене люди йдуть і кажуть, це як наркотик, ми до вас будемо ходити. І дуже важлива річ, от ви сказали про мову, так, там дійсно про все, тому що в мене є правила, ми навчаємося виключно українською мовою. От, і буквально в суботу я почула відгук від мами, яка прийшла забирати свою 5-річну доньку з занять, з якою вони не могли знайти, куди ходити, бо нічого їй не подобалось, вона така дуже домашня, сімейна. А в нас вона з першої хвилини одразу включилася, і мама каже, вона ніде без мене не хоче бути. А тут вона прям заходить, мама одразу виходить, каже, я дитину 2 години, дитина кайфує. І от вона мені сказала дуже важливу річ. Коли я спитала, ну що донька розмовляє російською, 5-річна, але російською. Але зі мною вона якісь слова чує від мене, запам'ятовує і вже говорити почала потихеньку. Хоча вона там була на 2 чи на 3 заняттях. І мені мама сказала, українською мовою мама говорить, каже, в нас родина кримсько-донбаська. Хтось або тата, або мама з Криму, а інший з Донбасу. І ми все життя говорили російською. Звісно, дитина народилась до війни, бо їй зараз 5. І вона теж звикла в родині говорити російською. Так от вона каже, зараз ми з чоловіком з початком повномасштабного вторгнення абсолютно перейшли на українську мову, як би там складно не було. Дитині поки що складніше, ми з нею спілкуємося. Але, каже, ваша майстерня акторська, вона для нас не тільки тому, що дитині тут дуже подобається, а вона ще, у нас на вас великі сподівання, що саме тут вона навчиться гарно говорити українською мовою. І тому, каже, в нас такі трошечки більше, ніж на просто. Вас плани. Це фантастично. У нас на вас інші плани. Тобто не тільки акторська майстерність і розвиток дитини, а ще, каже, ми, вона приходить після вас, і ми бачимо, як вона поступово звикає саме до української мови. Тому для мене це був, ну, бодай найдорожчий відгук стосовно саме важливості вартує. Мови. Він того дуже вартує. Навіть так. Я хочу побажати вам успіхів. Дякую. І хай ваш мій театр, не тільки ваш, а й аудиторії і так. Тих, хто приходить, він квітнув. І дедалі більше молодих людей і дорослих людей навчалися, ставали кращими, розуміли, що вони українці. А я впевнена, що культура і історія – це нерозлучні, нерозривні речі. Вам бажаю, Володимире, щоб всі ті плани, про які ми говорили на початку, вони обов'язково були здійснені, втілені, але це неможливо без підтримки Вікторії. Я дякую за те, що знайшли час, за те, що захищаєте і за те, що надихаєте. Від вас обох неймовірна енергія. Чекаю наступної зустрічі. Дякую вам і бережіть себе. Дякую. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Пам'ятайте про тих, хто наближає нашу перемогу. Не зраджуйте їх. Живіть своє життя, але вірте в Україну. Донатьте, захищайте. І давайте будемо єдиними, будемо українцями, які бережуть своє. Віко, Володимире, ви фантастичні.